Мої вітання на телеканалі «Київ». Прийшов час новин. Найактуальніша інформація, найоперативніші повідомлення, все про життя країни та столиці ви дізнаєтеся першими. Ми починаємо. За минулу добу в зоні проведення АТО жоден український військовий не загинув, також жоден боєць не отримав поранень. Російські найманці на сході країни все частіше почали стріляти з танків та мінометів. За минулу добу терористи майже півсотні разів обстріляли позиції українських військових. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Маріупольському напрямку укріплення Збройних сил України поруч Широкиного російські терористи обстріляли зі 120-мм мінометів та великокаліберних кулеметів, а позиції поблизу Гнутового – з мінометів калібру 82 мм. В районі Мар'їнки наші опорні пункти обстрілював ворожий снайпер, вівся вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Поблизу Троїцького виявлено пересування диверсійно-розвідувальної групи противника. Українські бійці відкрили вогонь та змусили ворога відійти. Найгарячішою та й найнебезпечнішою на Донецькому напрямку залишається Авдіївка. Протягом доби російські терористи здійснили 6 мінометних обстрілів позицій українських бійців, а о 19:30 тричі вів вогонь танк. По опорних пунктах поблизу Зайцево вівся снайперський обстріл та вогонь з гранатометів та кулеметів великого калібру. На околицях Донецька, в Пісках та Опитому бойовики з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї вели вогонь по опорних пунктах сил АТО. Стан полоненої Росією української льотчиці Надії Савченко погіршився. Вихід із сухого голодування дається їй надзвичайно важко. Організм не сприймає навіть воду. У Бранки піднялася температура. Про це повідомив адвокат Марк Фейгін. Українські лікарі, які приїхали до Ростовської області, але так і не змогли оглянути Надію, припускають, що це може бути запалення нирок. Адже камені в них у Савченко виявили вже давно. Нагадаю, вирок бранці мають оголосити 21 березня. До того часу вона триматиметься на воді та дитячій суміші. Все-таки допустити українських лікарів до ув'язненої Надії вимагатиме сьогодні українська сторона на засіданні тристоронньої контактної групи у Мінську. Майже 300-тисячний колектив залізничників України долучається до загальнонаціональної акції «Фрі Савченко». На знак підтримки Надії залізничники о 14-й вийдуть на всі центральні вокзали країни. Також о 14:10 на підтримку української льотчиці поїзди дадуть символічний гудок. В «Укрзалізниці» нагадали, що Савченко починала свою кар'єру в залізничних військах. У Києві буде створений офіс реформ, який впроваджуватиме ключові процеси перетворень у столиці. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко. На зустрічі з представниками компаній членів Американської торговельної палати в Україні мер відзначив, що офіс реформ – це окрема організаційна структура поза межами КМДА, що фінансується за рахунок донорських коштів. Віталій Кличко підкреслив, що столична влада робить все, аби Київ був інвестиційно привабливим містом. За його словами, вже скорочено термін погоджувальної процедури для інвестпроєктів майже в 6 разів, тобто до 90 днів. Запроваджено принцип єдиного вікна та створено веб-портал «Invest in Kyiv» для вільного доступу потенційних партнерів до проєктів та комерційних пропозицій Києва. Ми розробили план створення в Києві окремої групи управлінців, так званий «Офіс реформ». Це буде команда, яка працює за принципом проєктного менеджменту, основним завданням якого буде стратегічне планування та впровадження реформ. Співробітники Офісу реформ – це проєктні менеджери, найкращі фахівці приватного та публічного сектору, які розробляють реформи, здійснюють планування і впровадження, і супроводжують втілення цих реформ. 7 видів грибка, відсутність штукатурки та тріщини на стінах. У такому будинку проживає сотня сімей на лісовому масиві. Люди скаржаться, що постійно хворіють. Небезпеку проживання у будівлі підтверджують і санепідеміологи. Детальніше у сюжеті наших журналістів. Будинок, що вбиває. Мешканці цієї п'ятиповерхівки хворіють через перебування у власному домі. Коридори тут схожі на заповідник флори. На стінах росте кілька десятків різновидів грибка. 7 з них несуть біологічну загрозу. Жити тут страшно. Стіни падають, грибок в кімнатах, дихати нема чим, болезні. З бронхітами та астмами тут знайомі усі мешканці. Люди жаліються, у деяких сусідів виявили навіть туберкульоз. Чи не найбільше від редуцентів страждають діти.
В будинку живуть 40 дітей, які хворіють, які майже по 5 місяців не ходять в школу. Є, що грибки ростуть на костях у дітей. Люди хворіють на туберкульоз, на рак. Ремонт у цьому випадку не допоможе. Будинок потрібно знести. Тим паче, що перші поверхи мають тріщини. Вирішити питання з новим житлом на запрошення мешканців приїжджає керівництво міста. Люди зустрічають мера Києва Віталія Кличка за українськими традиціями. Дивіться, який каравай до вас, значить, кажуть, у поганій хаті наливають 3 рази. Слухайте, а ми вас зустрічаємо з хлібом, значить, ми вас любимо, віримо і надіємося. Ну, знаєте що, я тоді відповідь дам, коли будемо вручати вам вже новий будинок, тоді я вже буду з караваєм вам передавати новий каравай з квартирами, добре? Не з порожніми руками приїхали і керівники. Презентують уже напрацьований план реконструкції. Під оновлення потрапляє не тільки аварійний будинок. Ми вирішуємо мощність дитячих садів, реконструюємо. Крім того, ми... Реконструкція дитячих садів, правильно? Так, з увеличенням кількості дітей в цих дитячих садах. Далі екскурсія гуртожитком. Тут є на що подивитись. На першому поверсі зберігся ретро-лінолеум. Йому, як і будинку, майже 60 років. А на стінах сходових клітин – суміш стріт-арту та наскільних розписів. І все це під шаром цвілі. Здесь находиться людям нельзя ни одного часа. Поэтому на сегодняшний день основная задача людей отсюда отселить. Віталій Кличко вражений станом житлового приміщення. Обіцяє якнайшвидше взятися за вирішення проблеми. У нас є процедура, яку ми повинні дотримуватись, яку повинні дотримуватись. Але незважаючи на цю процедуру, ми зробимо максимально стислу умову для того, щоб як можна швидше кожен з вас отримав кращу умову житла. Це буде благоустрій території, покращення житлових умов не тільки для мешканців цього будинку, також покращення умов прибудинкових територій і мешканців цього району. За планом, поруч з аварійним житлом зведуть новий будинок. Туди переселять мешканців гуртожитку. Потім саму п'ятиповерхівку знесуть, аби на її місці спорудити ще одну будівлю. Богдан Броненко, Артур Коноваленко, телеканал «Київ». Дефіцит місць в дитячих садочках Києва – звична і знайома річ для столиці впродовж останніх десятиліть. Нині черга налічує близько 11 тисяч малюків. Утім, столична влада налаштована не лише скоротити цю кількість, а звести до нуля. Будівництво нових та реконструкція вже існуючих передбачена в міській програмі «Освіта Києва» 2016-2018. А ось більш детально про те, яким чином плани будуть реалізовуватися на практиці, знає наша журналістка Олександра Роздорожна. Вона з нами на скайп-зв'язку зі студією. Сашо, вітаю тебе. Отже, розповідай про першочергові кроки щодо реалізації і проєктів щодо зменшення черг у дитячих садочках столиці. Вітаю, влади. Дійсно, зараз будівництво нових шкіл, дитячих садочків – це один з пріоритетів міської влади. Зокрема, одним із пунктів стає відновлення недобудованих закладів освіти, таких у столиці 11. Якраз ми зараз перебуваємо на місці одного із них. Тут в мікрорайоні Осокорки 10 недобудований дитячий садочок. Він вже простоює 1993 року, роботу розпочали, але так і не завершили. Натомість сама будівля перетворилася, ну, фактично, на притулок для безхатників. Ну, місто вирішило подарувати цьому закладу друге життя. Тут почалися вже будівельні роботи, зокрема підготовчі роботи. Тут вивозять усе сміття, будуть підсилювати стіни, які протягом 20 років вже прогнили і просіли. І до 1 вересня планую, що тут відкриється новий дошкільний навчальний заклад. Сюди підуть близько 240 діточок. Також поруч з цією будівлею біля проспекту Бажана 32 знаходиться така ж недобудована будівля школи. Її зараз також оглянули. І наразі готується проєктна документація для того, аби вже у 2017 році цей навчальний заклад також відкрився. Ну і крім того, ми були зараз інспекцією з заступником голови КМДА Ганною Старостенко у Дарницькому районі по закладах освіти. І є приємна новина, що вже цього року у Дарницькому районі відкриється 4 нових дитячих садків на понад 800 місць. І все це планується до 1 вересня. Наразі все в мене в студії. Саша, дякую тобі. Я ж нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією була наша журналістка Олександра Роздорожна, котра розповіла про те, як за рахунок добудови довгобудов будуть зменшувати чергу у дитячих садочках столиці і, власне, школах. Ну що ж, на цьому все. І я з вами прощаюся. Більше новин о 15-й. Залишайтеся з телеканалом «Київ».